Сьогодні у випуску. Приписна компанія «Обери сімейного лікаря». В Любашівському районі лише 10% населення обрали сімейного лікаря. 22 пришкільні табори відпочинку відкрили свої двері для школярів. У них буде охоплено відпочинком більше тисячі дітей. В бібліотеці не лише читають, а й малюють, танцюють, грають у веселі ігри. В Любашівській центральній районній бібліотеці відзначили Міжнародний день захисту дітей. Далі детальніше. З 1 квітня стартувала приписна кампанія для пацієнтів «Обери сімейного лікаря». За два місяці дії реформи в Любашівському районі лише 10% громадян обрали для себе сімейного лікаря та підписали з ним декларацію. Ми на сьогоднішній день маємо вже біля 10%, ще тільки 9% з хвостиком, так скажемо. Але цю роботу ми зараз дуже активізуємо. Але хотілося звернутися до всіх жителів Любашівського району з проханням, щоб всі прийшли і задекларувалися. Вибір вільний, безкоштовно. І працювати сімейні лікарі будуть також безкоштовно. Лікарі наголошують на тому, що не потрібно відкладати на потім підписання договору, адже для кожного лікаря передбачений ліміт на кількість декларацій. Сімейний лікар зможе обслуговувати лише 1800 пацієнтів, тому ви зможете не встигнути до того лікаря, якого обрали. На кабінеті кожного лікаря, з яким можна підписати декларації, міститься наліпка з написом «Тут можна обрати сімейного лікаря». Сама процедура підписання декларації займає близько 20 хвилин. Люди чи не мають часу, чи бажання, чи ще не всі зрозуміли, хоча ми писали і сьогодні напишемо у хліборобі статтю про те, що потрібно це робити. Тому що ми фінансувалися, тобто ми – це первинна ланка, фінансувалися із грошми із держави, з бюджету за рахунок субвенції, а з 1, можна сказати, серпня, 1, можливо, навіть липня ми будемо вже фінансуватися за рахунок декларації. Тобто Національна служба України буде оплачувати послуги, тобто купляти послуги на первинній ланці за рахунок декларації. Згідно з реформою медицини, сімейний лікар стане фундаментом системи охорони здоров'я. А для того, щоб реформа запрацювала, люди мають підписати декларації з сімейними лікарями. Гроші з бюджету будуть виділятися на кожного пацієнта, а не на лікарню. Тому від того, як спрацює населення, залежить якість надання послуг, покращення матеріально-технічної бази медичного закладу. В Любашівському районі 11 лікарів мають право підписувати договори з пацієнтами. Серед них один лікар-терапевт та один педіатр. Підписуємо декларації, люди спочатку йшли, ми їм роз'яснювали тут, на місці, тепер беруть документи, все, що потрібно, приходять і ми за 5-10 хвилин ми все це оформляємо. Для успішного провадження реформи в районі спостерігається гостра потреба в лікарях. В районі не вистачає 4 сімейних лікарів, які мають працювати в сільських амбулаторіях. Як розповідає головний лікар, керівництвом лікарні проводиться значна робота по залученню молодих лікарів. Так, нещодавно на роботу в район був запрошений лікар-інтерн, який буде працювати в Бобрицькій амбулаторії. Любашівський район також сьогодні має інтерна, яким ми складаємо також договор. І буде ще один лікар в Любашівському районі. Ми їй пропонуємо Бобрицьку дільницю. Якщо Бобрицька сільська проявить ініціативу, якщо вона їй закупить житло, а також якісь буде надавати льготи, то я думаю, що буде в них лікар. А в них, до речі, вже немає 22 чи 21 рік, немає сімейного лікаря. Не тільки сімейного, а терапевта, педіатра. В Міністерстві охорони здоров'я прогнозують, що медична реформа позитивно вплине на розвиток медицини. З її впровадженням збільшиться заробітна плата лікарів, а разом із тим і відповідальність кожного лікаря за життя та здоров'я свого пацієнта. Сімейний лікар повинен працювати з пацієнтом з моменту народження і все життя. Він повинен знати всі генетичні складання, він повинен знати про їхні щеплення, повинен проводити щеплення, тобто проводити роботу так, щоб людина була здорова, працездатна і довго жила. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги наголошує, що до 1 липня залишається лише один місяць. Тому людям потрібно поспішати, адже кожен лікар має ліміт 1800 пацієнтів. І може статися так, що вільних лікарів не залишиться. Тож не залишайтеся байдужими, оберіть свого сімейного лікаря. Саме від цього залежить розвиток любашівської медицини. Thank you.
Закінчився навчальний рік для школярів, розпочалась весела та яскрава пора канікули. Але провести сонячні дні вдома перед телевізором чи комп'ютером – це залишитись без казкових емоцій, нових друзів, різноманітних розваг. Щорічно у школах району для дітей організовують і літнє дозвілля. З 29 травня розпочали свою роботу пришкільні табори відпочинку. Цього року у Любашівському районі працюватимуть 22 табори відпочинку, які функціонуватимуть на базі навчальних закладів. На проведення компанії відпочинку із районного бюджету виділено 600 тисяч гривень. Виділено 600 тисяч гривень на оздоровлення відпочинок, з них 200 тисяч буде освоєно на придбання путівок для дітей пільгових категорій, 50 тисяч на підвіз, ну а вже остальна сума там піде на найбільша сума, це на харчування дітей, 300 тисяч, це у нас буде припадати на одну дитину, 17 гривень 56 копійок на день. Діти йдуть до школи, але вже не навчатись, а відпочивати, адже в літній період класи перетворюються на кімнати відпочинку. Тут можна гратися в різні ігри, розважатись та відпочивати. В школі-гімназії розпочав роботу пришкільний табір «Оранжеве літо». Цього року тут планують охопити відпочинком 200 учнів перших-четвертих класів. В цьому навчальному році ось розпочався робота пришкільного табору «Оранжеве літо», в якому буде оздоровлюватися 200 дітей. Це діти початкових класів, перших, четвертих класів, а також пільгового контингенту. Це діти учасників АТО, малозабезпечені, діти-сироти. Кожен день в таборі для учнів веселий та насичений. Ранок розпочинається із веселої гімнастики. Далі діти розважаються відповідно до плану роботи табору. Працюють гуртки за інтересами, а також організовано роботу мовного табору, де діти не лише відпочивають, а також удосконалюють свої знання з англійської мови. Починається ранок наш з зустрічі дітей, потім ранкова гімнастика, яка проводиться під музику весело. Далі діти сніданок. У них повноцінний такий сніданок. Далі йдуть всі, є розклад занять гуртків. Працюють гуртки у нас, і умілі ручки, і веселий пензлик, ну різні. І також мовний табір, там працюють англійської мови, вивчення англійської мови. Це музика Анатолій Іванович і Сопінська Марія Вікторівна працюють з дітьми. Навіть і початківці ходять, діти на англійській, їм дуже подобається. Харчуються діти в таборах відпочинку два рази – це сніданок та обід. Меню розроблено відповідно до затверджених норм. Діти зазначають, що йдуть в їдальню з радістю. Тут все дуже смачно. Я їм дуже смачно, бо тут дуже смачно готують. Що ти любиш найбільше їсти? Пюрешку із котлетою. Що тобі найбільше подобається їсти в таборі? Борщі. Кашу гречу. Мені подобається найбільше борщ красний, як вони готують. А чому? Чим подобається? Що він вкусний і його приносять завжди гарячим. У шкільному таборі дуже хороше харчування, про дітей дуже піклуються. Наші кухарки кожен день готують щось нове, щось цікаве. Також кожного дня дають овочі і якісь солодощі. Виділено 17 гривень 50 копійок, це на одну дитину. Харчується повноцінно, у дітей є і овочі, і фрукти, також солодощі обов'язково кожен день, сок є, з яким задоволенням вони п'ють. Ну, повноцінне харчування. Діти і м'ясні вироби є у них, і тефтельки, і суп з фрикадельками вони їдять, і пюре з котлеткою. Ігрові та пізнавальні програми, а також майстер-класи та екскурсії – це порядок денний у пришкільному таборі «Оранжеве літо». У таборі день розписаний похвилинно. Ігри, конкурси, різноманітні майстер-класи, пізнавальні бесіди, екскурсії. Не тільки в пришкільному таборі, ми ще й організовуємо екскурсії. Вони ходять до районного краєзнавчого музею, далі до районної бібліотеки. Вчора було свято в районі, центральній районній бібліотеки, діти
туди ходили, відвідували, прийшли маса задоволені, з такими захопленням розповідали їм там і розмальовували личка. І що саме головне для дітей, їх пригощали морозивом. Табір працюватиме 3 тижні з 26 травня по 15 червня. В загальному в районі планується охопити відпочинком 1220 дітей молодшого шкільного віку та дітей пільгових категорій. А також цього року 40 дітей будуть відпочивати в оздоровчих таборах Одеської області. В бібліотеці не лише читають книжки, тут ще й танцюють, грають у веселі ігри та розважаються. У Любашівській центральній районній бібліотеці відзначили Міжнародний день захисту дітей. Свято вирішили провести нетрадиційно на свіжому повітрі у сквері біля бібліотеки. Тут на дітей чекало безліч розваг. Особливим атрибутом свята стали малюнки на обличчі. Спеціально запрошені художники Яна Кноп та Роман Олександров допомогли бібліотекарям створювати шедевральні малюнки на дитячих обличчях. Надалі діти потрапили до рук веселого клоуна та запального коня Юлія, які ні на хвилинку не давали дітям сумувати. На наше свято сьогодні завітало більше 120 дітей. Ми запрошували учнів першої та другої школи, а також приходили всі дітки, які бажали відвідати наше свято. Окрім розваг, танців, веселих конкурсів, змагань, ми розказали діткам про те, що це за день, День захисту дітей. Пояснили їм, що абсолютно кожна дитина, незалежно від національності, кольору шкіри, віку, матеріального становища, кожна дитина має право на життя, любов, турботу, лікування, на освіту. Кожна дитина має право бути щасливою. Неперевершені ведучі кінь Юлій та клоун, в яких перевтілились 11-класниці Катерина Панченко та Ілона Шевченко, привітали малюків з Днем захисту дітей. Нагадали, що в книги канікул не буває, запропонували провести разом бібліотечне літо та помандрували океаном розваг, пересікаючи острови загадок, книгочитальників, запальних танців, веселих конкурсів та казкових перевтілень. Я конь Юлії із мультфільму «Три богатиря». Діти дуже полюбляють цей образ. Сьогодні мене цілий день тягали за хвоста, всі були в захваті. Я думала, що я сьогодні піду без одного зуба. Ну, це нічого. Головне, щоб було весело. Я клоун. Цей образ також полюбляють уже здавна діти, але є такі випадки, що навіть діти бояться цього клоуна-персонажа. Це давній цирковий образ. Також сьогодні бігали, тормозали мене з цього носа, за парика, тікали від цих дітей, але було дуже весело і ми раді, що ми їм сподобалися. А ось морячка-хореограф Ірина Петровська запалила справжній танцювальний батл між командою хлопчиків та дівчаток. Дівчина зізналася, що зараз перебуває у декретній відпустці, але з радістю вирішила допомогти в організації та проведенні свята. Це моє любиме заняття. Я 12 років протанцювала в нашому будинку культури і я дуже люблю танцювати. У мене є мій синочок уже маленький і надіюсь, він повторить мої ці уміння і буде теж танцювати. Вирішила допомогти Анастасії Ігорівні провести заняття. Діткам було весело, я сподіваюся, і мені було приємно, і я дуже задоволена. Не забули тут і про книги. Бібліотекарі організували виставку цікавих книг для дітей. Книги ми вибрали самі яркі, самі красиві. Діти всі були заінтересованими книгами, підходили, смотрели. Читали, хто хотів. Книги присвячені літу, канікулам, віддиху. Викладач класу образотворчого мистецтва Любашівської музичної школи Олена Шлуда організувала виставку дитячих малюнків. А на завершення для дітей – улюблене морозиво, яке організував для них депутат Одеської обласної ради Руслан Табунщик. Тож свято видалось надзвичайно веселим та солодким. Настрій хороший. Найбільше сподобалось, коли я мого друга мумія була. Там класно було. Мені дуже було цікаво, дуже були класні пригоди, мені дуже понравилось. Емоції дуже класні, мені тут сильно сподобалося. Все було класно. І конкурси всякі були веселі, навіть танці були веселі. Все було веселі.
Мені дуже сподобався цей захід, дуже весело, дуже веселі дівчата, дуже веселі конкурси. І зараз ми всі танцюємо, чекаємо морозива. Сьогодні день насичений дуже такими яскравими фарбами, і це дуже піднімає настрій. Гарний початок літа для школярів. Попереду ще цілих 3 місяці літнього відпочинку. Тож всі організатори свята сподіваються, що зарядили дітей гарним настроєм та позитивом на всі канікули. Та подарували часточку щастя всій дітворі.